Дун, ду-ду-дун. Так, пішли сме. То вже 11-й стрім. Хто би міг подумати? Все, трансляція се зачала, айно? ОБС круто. Twitch Studio Лупина. На то були причини. Єй, маленькі велицькі. Неправда, не так. Великі і піцицькі. Низькі будуть. Та що? Продовжуйте. Здорово, Владі, як се маєш? Нормально чат визирать на стрімові? Ого. А чого ми більш... Так, момент. А ну чекайте минуту. У мене туся показило, да, що? Ого. Хмари ти зелені. Угу. Так, має бути добрі. Ну, супер, так. Перебачте, запускав балку ще раз. 2 минути. Тільки доли у правому углові балки якась нова. Якийсь новий попис появився. Якийсь F-mode, це щось таке. Видів на днях Владю Артура у Варош. Звідався ось, як ти ся там маєш. Так, тут у нас се кладе солеварня. На солеварню нам треба буде... Ага, тут мало відіння, но вони собі купують баранину. Всі не ясно, що се купують. Добре. Ага. Ну, такое. Так, треба ми буде 2 вулів. Тільки є один буде, тільки буде другий. Цих 2 можу зарізати. Так, тут самий ячмінься сокотить, ясно. Що в мене там було взагалі в планах строїти? Хижі проституй, а далі хижі великі туй. Ага, поняв. Це цілий сей сурдик має бути в кам'яних хижах. Ясно. Добре. Богдан Шиян. Дай Боже здоров'я, та й вам найпомагати. Добре, якби всі люди казали, що теж у них щось із їдінням біда. Готуйся, що у нас продає. Молоко, куриця, яйця, раз ніч такого. Ти туй куриця. Так і туйся куриця вже продає. Туй туди ліпше даш що друге. Капусту якусь кигалиба. Ну добре.
Подкрутимо маленько час. І ой, ні, чекайте, зопремося. Що у нас там? Ага, путкове. Ага, вапно, сукно, мед. Мед у мене ще є. Цуря не треба. Сіль. Все, нагадавимося. У мене з солью зась проблема. Виросло населення, соли стало менше. Вже в нього хибить на експорт. Не в нього вже на експорт соли. Добре. Значить, соливарню поклав, тепер треба знайти сюди на роботу людей. Кладка з водою, добре, є. Най буде доста близько. А ведь можеш покласти ще одну таку коло них. Може бути тут, ні? А цяк. Ну, а коли вони вже принесуть воду та й сіно, та тоді можемо подумати за то. Так, тут треба видав обуріх покласти, бо тут 2 соливарні нараз. Хоч малий якийсь. Але ні, може такий великий обуріх покласти. Де то в мене було? Не може сяк. Ну, кампець. Не руно, кажуть, не можуть. Сяк можуть. Ну, то нам буде сяк туди обуріх. Так, вашого гроші не є. Ніхто ніде не робить, а на соливарню чого не йдете? Так, углем треба. А де воно? Ліпше на углем гідровами тут. Так, добріся мав. Тоже ся позвідає, як се має. Ну, він визирав доста. Так і все. Насправді по ньому тяжко пуститься, в нього все добріться, в нього ні. З Артуром така комунікація, все. Томаше, здоров. Коли буде лайвстрім з острова, з ресторана Путкова? Тут ще й ресторана не є, лиш корчма. Музика не перебивать. Чекай, може... Так і так. Ну, пуїште, це нормально, не чути, це не буде тепер. Можу підкрутити ще то. Так, мені треба буде, видав, ще одну ферму класти. Правда, де вона буде мати свої поля, не ясно. Цитуйка. Цидомак туй. Може тую палити. Бо туй видко ж дуже не рунує. А, мож і туй. Кладемо туй ще одну ферму туди. Та буде людям туй робота. Ну. А туй, який уже ми принесли, не принесли ще. Сіна. Файно якраз трафляш у ноти, ну. Ніч не поміняло? Йому дома кіно. А я може то. А може я туй ото перештиму?
Не в то. Все може. Ну, туйка мікрофон у мене позначений на максимум. Я просто збавив маленько десктопне аудіо, поникаємо це то поможе. Це буде так ліпше. Так, у цих хижачках я вижу людям ніч не хибить, усе в них файно. А туйки мало має проблеми. Чого так, не дуже ясно. Може, я нігде і не дізнав, як буде. Так, усе гроші є, що кажу, то ж не є. Так, сіси всякого ідіння інтересного вже май понакуповували, вже пропадать по тих проблема. Склад переповнений, де в галиби? Так, тут сіно притягли, добре, значить треба виціть 2 вулів сюди. Одного, другого. Так, де у нас свині? То все порізати. Все порізати геть. Тися плодять гі дурні. Так, де в нього ще свині були? Туйки. Тут це теж все стоїть гі готове. Нарізання, а не ріжуться. Поблизу немає тачки, щоб доправити свиню. Де в галиби? Мене все вже починає потихо регувати сибавку. Тут чи треба ще, ну, то-то. Так, Горислава умерла від старости. Шкода. Так, туйка склад на сіль є. Значить, є одна соливарня, друга. Шлись ми. Пропадають кадрики. І звуком стало ліпше. Айно, бо я скрутив ціле десктопне аудіо. Та у контрастові з тим просто майголосний мікрофон получиться. Так, а тут що у нас продає? Тут сіль 10 тисяч, обув. А із цього... А тут у нас повний склад. Ага, бо каміння треба виціть геть. Так, возом каміння 4 тисячі на склади з камінням. Добре. Так. Ага, що забув? Забуємося світло включити. Ну, всякня буде маленько майвитко. Ну що, всі собі їдіння понакуповували, всі молодці, туйся лише пару стало недовольних, 2 родини такої. Бо і сеся вже почала середина літа, та видко ж появилися всякі фрукти, та люди собі просто то понакуповували, та й вже їм добрі. Так, що у нас тут із углем? Угля у нас 1 мільйон, добре. Десь ще чинило угля. Тут були углярки якісь сі пусті стоять. А ні, не пусті, вивозиться з них. І туйся вивозить ще. Добре, значить угля у мене доста. І туй углярки суд. Ще в мене були, видав, туйки. Айно. Туй 2. Добре, кладку туй поклали. Значить води буде. Добрі. Так, туй що? Кажу, то ж переповнений склад. Повного дровченят. Що в мене там із тими з поташами всякими? Так, тут вовна, овчина, тут все добрі. Поташа дуже мало. Недостатньо кори. Та корася вираблять, дай Боже. Просто ж нікому її видав перевезти, ні? У мене тут проблеми такі май транспортні.
Туйся вирубує, туйся садить. Ясно. Туй що? Туй лиш будеся заліснювати, айно? Угу. Це все ід чому? Ід сьому. Угу. Добре. Так, це що? Це... А, наш Ярославчик. Слухайте, Ярославчику вже 17 годів. Він се скоро має з кимось женити. Все, пішов си нараз м'яса купити. Він се скоро має з кимось співбрати. Так, добре, туйня теж цика. Не встигав тих різати, я так розумію. Ні? Ну, зась, то та сама проблема, не є тачка. А й це що? Йо, діанозаври, добрий вечір. Так ся чудно кланяєте. Так, добре, тут у нас яблука. Ідімте поникайме, що у нас там. Так, у мерефу, я так тямлю. Понютиної в деркачі. Пішли сме. Добре, треба нам гроші. Так, уже ся потихо збирати урожай. Добре, значить, тут його не бути ще хіба булі. Ні, теж не його не бути булі. Там вже ніч не буде, тут буде пар туди. Тут у нас буде... Тут у нас буде ячмінь. Так, тут теж склад Ну, тут кори много. А там якраз кори хибіло. Соли чиниться, можеш чину соливарню покласти. Так, виробництво, соливарня. Де б то могло бути епенцитуй зайнято? Бо тут добре місто на соливарню, і все треба знести туди. Зависла бабка. Маємося в порядку, дякую. Дякую. У вас як? Так. Виробництво, соливарня. Так, туйка буде. Отсяк туди. Бо треба ми людей. Треба, бо людям було де робити. Туйся хишка дораз дікладе. А потім, як ся дікладе хишка, так і то. Так, тут у Бовтикові щося продає. Яблука, вишні, абрикоси. Супер, парада. А це купують люди. Купують і має бути. Або чогось. Олій має беруть. Інтересно. А у мене олійниць 2, ні? Так, чекайте, туйся ніч не гонно то. Туй ячмінь посадимо. Олійниця. Значить, олійниця у нас є на туйка. Слабенькося вироблять щось. Та й була у нас ще одна олійниця туй. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Так. Все за шором. Помочи сим. Так, туй годен бити. Туй гонна бити гречка. Ні, не гонна бити. Булі гонна бити. Туй у нас... Туй колупні. Ні, і колупні не гонне бити. Лен годен бити. Добре. Так, туй теж лен туди буде. Ні, не годен бити. Кампець, туди пар. Так, туй у нас що? Critical. Ага, туй буде ячмінь. Збираємо урожай далі. Все у вас супер. Класно. Уже сте дома, айно? Ну ж, дома. Так, мені сьогодні, тож мені треба... Ага. 3000 абрикос, 100 туй. Так, чекайте, це треба рішати. Є в мене десь туй комора якась. Де абрикоси? Туй абрикоси, 1600. Туй що? Туй ніякого оборота не є. Яйця, курятина, сушня, хрінь. Треба мені тут і абрикоси десь ближче держати.
Бо їх тут много, а портяться. Та й туй. Як би їх туди... Куди би їх туди? Так. Туйня десь були ще комори, ні? Не били. Туй лише ся комора є. Туй абрикосів 1500 і так є на складі, їх не дуже беруть. Вони ся портять. Хмари вам зелені. Я з тим ніч не вчиню. Їх би вже забрали, кіть би там треба було. Нікому не хобляти абрикоси. На всіх суд. У всіх суд абрикоси. З абрикосами проблем не є. Добре, сіль пішла потихеньку. Так, панютиноє. Значить, вони у мене беруть сукно, у мене сукна ще доста мало. Олій теж не є. Яблука не на тому складі. І пенсі мож яблука продасти. 5000, айно. А я шиковненько сюди завезу яблука. $6000 разово. Добре. Так, у родини Маковіїв родилася дитина. І у нас уже нацяпкало 1668 людей. І Сем забув їм розказати, що у нас там з людьми. Ми минулий стрім кінчали, та було у нас 1664. Що там Василь? Так, у його хижі вже живуть другі люди. А де він живе? Ні. Як він ся писав? Як ся Василь писав? Не пам'ятаєш, як му була фамілія? Бо в їхній хижі вже другі живуть. А ні, подвірні. А китін умер? Бо Гордій, Святослава... Він був підгірний, ні? Ай, ну, то був Василь Підгірний. Значить... Я не знаходжу Василя. Слухай, гонно бити ошумер, а ми пропустили, бо я його не вижу. Бо, Никій, це має бути його родина, у тиці з матір'ю. Вони 44 роки назад поселилися, і вони підгірні. І видиш, не указує, бо у них був дітвак. Значить, дітвак ся авать десь стратив, авать пішов гет, авать умер. Він десь у цих хишках первих жив, а його тут і не є тепер. Йой-йой. Та сяк, ну. Ячмінь. Профітькались ми, видиш? Йой, то буде доста довго насправді. Так, туйнико. Так, барвінкове, що? Поташ 1425 можу вам продасти. Або два, що гречки куплю. 5000. Паленки 2000 куплю, бо щось слабо у мене з тим. Желізну руду куплю 6000. Вапна теж куплю 2000. Ну, з цими можеш так мити нормально. І ой, глядати на тимитові то діло неблагодарне, ну давай попробуємо. Так, тюлен буде. Хрещака, Артюхів. Потнар, Миськова, Гнат, Любава Убейкінь, Одарка Макоїд, Горислава, Наталя Потоп'як, Микола Смотрич,
Світлана Скрипник, Холохлодницький, Киселюк, Ситник. Василь Підгірний, це він. З 18 до 64 жив. І це він. Айно, і це він. Прибули в 1721-му, у 36-му почав робити в риболовні, того року ся так і поженив. Перейшов на стройку, дали зась на риболовню. Дуже много міняв роботу поміж стройкою та й або у 36-му він почав робити на вапнярці. Та й за 20 годин умер. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, блаженний покой, вічная йому пам'ять. Най спочивать Василько Підгірний з миром. Обстала в нього дитина, але ж не можу знайти, де живе. Вони десь тут жили. Так, не є в нього особовий журнал, або не можеш поникати, де му та дитина живе. У нього вже була велика дівочка, у нього була донька, і вже їй було кілько. Так, 38-й, з 38 до 64-го, і вже було до 100 годів, бо вона ся вженила. Та може тепер там просто фамілію поміняла, ні? Підникати. Може у всіх хуже? Ні, це дідики. Смаглії не в то. Не знав. А Василь умер. Кого би міг подумати? Так, добре, що у нас там? Деркачі. 2050 обуви. Угля 20 тисяч. Цуря раз ніч, бо майже не є. Так, а в одних що можеш купити? Буль. Кілько купимо? 5 тисяч буль купимо. Купимо буль. Може муки теж. Ага, звість уже брав. Добре, раз добрі. Так, барвінкове уже сме никали. Панютинове никали сме. Омерефу ще не прийшов, добре. Так, тут хижа нам ся строїть. Добрі. Він мав дожити до 2... Ну, він би міг дожити до 2000, чесно. Міг. Ну, не вийшло. Так, соли в мене на експорт ще не є. Улов теж. Сушеної риби теж немного. Та я видав... Та так виходить, що я у Мерефу ніч не буду на експорт. Я у Мерефу ніч не буду возити раз на експорт. Ніщо. Добре, що у нас тут? Тут же... Булі можуть бути, ну. Так, хижа ся построїла, і у хижу нараз пішли люди, підбралися. Айно. Так, тут у нас що було? Тут годна бути колопня, добре. Сим поможемо. На сьому полі що у нас? Тут ячмінь не може бути, а може бути булі най будуть туди. Так, зась кажуть, щось із їдінням слабо. Та як так? Так, тут можеш сокотити сього бугая, сього не сокотити, а зарізати. Та й других порізати менших тих. Айно. Сяк. Далі тут теж баранчиків гет.
дуже много такого є, що ж треба цяк уручну переклинцувати, ось не можу то ніяк автоматизувати. Ну, а я хотів ще одну ферму класти, айно. Так, виробництво, ферма. А, я вже поклав. Просто що на очереді далеко, після соливарні. Раз ця соливарня покладе, а далі друга ферма, то тут будемо ще поля класти. Айно. Ну. Ярослав, то тепер єдинственна гордость села. Айно. То... Кіть Василя вже не є, та мусимо з Ярославчиком якось то вибрати. Так, Ярославчик. А де же є Ярославчик? Не тямите? Литвинці, перці. Всі в хижині жив. Там, де болт. Нет. Пташник. Нет. Галицький, Гедзі. Долинний, нет. Марусиний, нет. А де Ярославчик живе до Фраса? Рутані, Різниченки. А де сядів Ярославчик? А, може він уженив з якоюсь дівкою, то вже тут і не жиє. Бо йому там вже 17 годів було. Може все? Може Ярославчик уже пішов, та я профітькав. А, ні, ще, тут є. Я не в ту хожу никав. Ярославу 17 годів, він на другий гід уже все. Вже йде гет. Так, з панютиного зась прийшли, або мені вам ніщо дати. Мися з вами перше виділи. Ні, то він. Просто коли тот мем появився, та йому було кілько 12 годів, а йому вже 17. То сись. Ого. Що вам хибить? Тать, маєте роботу. Ну, ти не маєш роботу з 3 дітьми. Ну, та й ти не маєш із самим Миколом. Ну, тяжко. А ви робите? Що вам хибить? Добре, а в мене там паленки не було. Що в мене з гуральню? Бродить до жовтня, бродить до грудня, бродить до жовтня. А ще туй були. Бродить до листопада, збір сировини. Ясно. Оп, крашнулася бавка, супер. Ну. А чи й тяжко комп'ютерові із цим? А чи й тяжко? А вот ні, скорше даже не комп'ютерові, скорше просто бавка не берує. Не розчитана на тільки людей раз. Кобим знав, та може би то якось можна було рішити. Мені так видить, аж скорше всього, бавка не є дуже оптимізована на тот об'єм, скільки у мене усього тут є. Ось я повного хочу. На 2000 людей бавка видав не розчитана. Пам'яті много забирати, бо не критично. Та що, нічись ми не встигли такого вчинити. Туся соливарня строїть. Ай, ну
Доста недавно ся сохраняла бавка. Угу. Так. Туй, значит, у нас будут колопни, а туйки у нас тоже будут колопни. Угу. Понятно, добре. Так, заліснити знову, кажете. Тут ще 6 дерев сталося стяти. Ну. Що там мова соливарня? Коли буде готова? Туся півбрала ще одна родина. Все, хижа вже заповнена. Тут вже всі живуть. Та 70 жиє раз нормально. І діня. Ходовое, доста купують повно. Нестор Повалій умер від старости. Нова родина селиться в нашому селі. На місто діда, який умер. І це значить є нас первих хижів. Це є нас первих хижів. То там умер якраз, умер тот чоловік, та нова родина ся заселила. Так, добре. В селеварню треба людей, та й треба 2 волів. А я ще й волів всіх перерізав, ні? Сути ще в ніякі воли. Ага, менше місяця це не буде діла. Тут ще якісь були. Ні, тут теж не буде діла. Бугай 1 гід. Цих 2 навалив. Так, то в мене де? Де? Ага, тут добре. Носіть істи. Так, у обуріх сіна наносили, хвала Богу. Сюди наносіть туди. Що я п'ю? А якоїсь легкое вино. Мені воно вкусне. Так, у нас економічні проблеми зась. Нам зато сильно переживати не треба. Обанкротитися повністю не можемо. А нам тут головне 2000 людей дотягнути. Ну, зараз сюди кладе ферма, та й буде порядок. П'єте чайчик, супер. Коли буде маленько майстудено, то я буду пити чайчик. Так, ферма є, значить треба мені управлінця, та й 1 мільйон людей. Треба мені 2 плуги, та й починаємо поля кроїти. Де то? Не знаю, десь тут штимовання включать.
Ну, добре. Мошсяк. Так, хижучку построїти. Добре. Так, так як буде зима, та буду там рубати дерева. Заїм бринзи за твоє здоров'я. Колись туди нота теж вино треба бися загріти. Не знаю, мені так не сильно штимує. Так, туйка ячмінь буде. Туйка буде лен, а туйка буде... буля туди видав. Ну. Так, із деркачів прийшли зась. Та що можу оповісти? Та туди йдемо зась продаватися все. Яблук теж вам дам. Меда вам не можу продавати. Ну треба мені много всього. Так. Хижася поклала. І в неї такої родина Шмигайлів. Родина Шмигайлів. Марині 25, Максимчикові лише 18, бо він шиковний. Ніде не робить, правда. Їм би треба шиковно роботу глядати. На фермі мож. Йой, а я там на соливарню волів не поклав, ні? Ну. Я на соливарню волів не поклав. А там їх уже видав і не є, ні? Ні, суд, добре. Туди одного. Та й другого. Так. Їх закіть везуть. Та най везуть. Сіна принесли, води привезли. Добре, супер. Очі ріже, страшное. Так, що у нас там із людьми? 1686. Ну, мені не таке пишуть. Різноробів 130 євро. Доста немало насправді. 19% челяди ніде не робить. Або ви поникайте, що в мене по демографії. У мене дуже много дітей, котрим низько завтра треба буде десь робити і треба буде десь жити. Мені сяк тяжко буде, так, Ярославчикові треба зась гроші дати. У нього з алкоголем як було, так є. Він, видав, не дуже п'є. То ми над ним фіглюємо, а він тут... а він тут і не сухтує. Ко п'є вино? Я п'ю. Або Владьо каже, що треба пити май много. Даже не так, май часто. Так, тяжкі економічні умови, тільки дотаційних родин, я в шокові.
А кітім не помагати, то вони ся заберуть із села, айно. Або то теж не дуже добрі, ліпше найби не йшли. Налліш і ти собі, ну, та супер, та все. Будьте здорові. Та я не сам вастую, але пару чоловік никать зо мною. Так, Остап Борозняк та Олександра Хмельчукся пібрали та живуть тепер всі в хижі. Борозняки. Всі теж ніде не роблять. Та може скоро будуть мати з тим теж суету. Так, що у нас там у Балаклії? Сушену рибу. Не можу вам продати. Цуря. Лише 490, нечистого. А від вас можу насправді купити каміння. Що тут? Що на броварниця не чинить? Хміляни є? Ого. Яке чудо, хміляни є, чуєте? Ой, не віриться. Нюрокодемографія. На ці діти були б раді. Ну, були б раді. Так, тут вижу май ходове молоко. То добрі. Та яйця. Яйця йдуть шалені. Так, тут у нас що? Барани. Мошку січи. Так, тут має старому 8 годів. Має молодому 2. Та сього туди вишемо, а сього 8-річного туди заб'ємо. Та й сих малих піб'ємо. Бо було молоко. Бо має було молоко. А з баранів молока не є, та ми баранів поріжемо. Так, ще одну хижу дотить поклали. По неким метком не прийде жити. Це прийдуть нові люди. Буду надіятися, що прийдуть. Самі сте з псом на півдруга тижні? То у вас мега крута мачо-хата теперка? Це як? Що тут за фурт економічні проблеми? Нова родина селиться у вашому місті. Ура! То у нього вже 1689 євро. Йшлися чебря купити. Супер. Все всім треба. Не є тої родини, яка без чебря жиє. Чого? Тут же є родина ситників. У них 3 дівок. Вже по 30 годів кожну. А ніде не роблять. Ну, тут я розумію, сама ся обстала з дитиною таке тяжко. Айбо з тими. Нова родина. Ще одна. Никифоренко. Супер. Тобто в нього вже, дай Боже, 1696 людей. Доста файно вже. Так, гонець із Балаклії. Ага, сим ніщо. Ніщо продати. Булю в нього самого не є, меда в нього самого не є. Йдемо далі. Коли казати добре, а коли добрі, йой, я ти так і не вповім. Не знав. Там мусить бути якась контекстуальна
якийсь контекстуальний розділ у тому є, або не годен їм його напитати. Ужгород, коли в хусті, то добре, коли в Мукачеві, то добрі. Ja nie думав, що і пенсіак фунгує. Може, Томаш маленько іронізує. Ти за мачохижа пахне слабостю? Йой. Як так? Як так? Владю, чого? За що ти так зо мною? No, se сись шорхожів. Так, тепер маленько полівить нам. Айно. Видите, тут у мене центрально. Тут школа у ня, комора, міська рада. І кругом всього, видите, сись шорхожів. Сі. Це були мої перві хижі. Видите, сі 44 роки назад це поселили. 44 роки назад. І у всіх хижах вже хтось умер, вимирали люди. Значить, дітися пооддавали десь. А родичі, що там жили, умерли, та тепер сюди нова родина прийшла. Всі так і тепер прийшли. У родині січкарів родилася дитина. Класно. Без іронії вам зараз укажу, от кисяла дигла атака на слово добрі. Ну, супер. Ще на хижа сядуть поклала, заки ми там. Так, а треба сюди ще поля теж класти, ні? Так, там тільки люди родяться, вмирать, нові заходять. Бо вже 1713. Значить, я так розумію, все много тепер таких ситуацій є. Ось старий челянник уже сам же у хижі, бо діти муся кудись пооддавали. І тот челянник умирать, і до ту хижу родина нова просто заходить. Перечиновися никус добре не каже. Не силуй на ня, будь добрий. Владю, не силуй на ня пса, бо пак склад переповнений чим? А, та бо треба було дров нулу покласти. Та й тут теж дров нулу покласти, а самим углем так, всяде углем чиніть. Так, гонець із Панютиного прийшов. Значить, сесівня брали яблука. Пиво раз нет. Морков. Та й цибулю теж видав нет. Сукно. 1970. Хоч дащо. Просто я цуря раз не буду брати. Медовуху візьму. 5000. Люди таке люблять. Та й простого меда 5000 візьму. Та й руди мож ще 8000 взяти. Із свиньми все добрі, не переживайте. Із свиньми усе в порядку, ріжуться, і має бути. Туй вище двох. Всіх теж всіх різати. Ой, нет. Всяк. Тут ще свині. Всіх поросят гет. Тут теж поросят гет. Ну, та й добрі буде. Тут з врубонням хащі, правда, слабенько.
Люди гибесут. Котрів то мав отрубати, а рубаться щось слабо. Угу. Ну та ну знаєш. Будемо видіти. Нова родина селиться. Доста файно. Так. Туй істи кому ніщо. Соли чекаут. Так, із водов раз плюс-мінус добрі, або вижу, ж треба буде дораз ще. А, та той суд колодязі ще. Я їх просто посуну отсяк. Нова родина селиться в нашому селі. Супер! 1727. І це вже доста поранно. Тільки конів мені не треба. Ще одну хижу доклали. І ся ще... А, ні, повна. Угу. Де у нас корчма суд? Іна у нас корчма туй. Іна туй. Де ще була корчма? Не гонно бути вбили лиш дві. Єдна десь туй мала бути, ні? Туй є, айн. Ти можеш єдну таку і туй класти десь. Можеш ще усього бока єдну корчму задіти якось. Стала бися туй? Ні, не станеся. І туй по межі хижі видав теж не дуже. А туйкася може стати легко. Всяку крайчикові. Так, колодязь. Ще один. Владьо оптиміста. Він думає, то що ти поберуєш. Що у нас там з цурем? Цуряся, хвала Богу, чинить у великих масштабах. Угу. Даже хибит лен. Так, туйка, як у нас з тим самим цехом. А, ну теж хибит. Хиблят колопнів, бо чинити нове цуря. Цуряся чинить. Ясно. Сим зась хибит всякої іншої ідіння. Хоч я вже оповів, аж порізати худобу, яку не мусай. Так. Йой-йой-йой. Зась зависло, зась крашнулося. Це вже другий раз за низько. Мені ся видить, Владюш, псові такое буде на шкоду. Та й перший сказав, що жити з псом файно. Ти з своїм псом п'єш? Не хочеться бавка бавити, ну, доста тяжко му йде, ну. Доста тяжко йде, ну. Ну, іпенці много з мене втратили.
Угу. Так, тут ячмінь є. Так, із солю у нас що? Добрі все? Добрі? Сусі дрова треба кудись вивезти туди. Ну, тут можеш ще й прості хижі накласти із обостям. Я не знав, це то рекорд острова, я не знав, це когось домак дотягав до такої цифри. Мені когось написав в коментарях, бо а чи на другий випуск, це щось таке, а ну, слабо? А я такий, не слабо. Я в той момент поміркував маленько, а це то реально. І подумаємо ж, насправді доста реально. Або вижу ж, бавці дуже тяжко. Бавка вже кожну минуту півдруга спирається, бо там обчислення свої перекалькулювати. Томаше, а то песцьоє пиво посправді пиво, це, ну, просто якась добра водичка псам. Адмін острова ми написав. Так, сіся всім подарок учиню раз. Так, а тут можеш соливарню покласти. Так, виробництво. Я не никав із цього бока, це є. О! Якраз можеш ще й ту й соливарню упалити. Дуже файно, насправді. Треба ще якусь вирубу. Як у мене з грабарнями? Ага. Угу. Добре. З гарбарнями вижу, раз все добрі. Так, нова родина йде. Супер, сіси дров куплять. Треба виціть дрова тут і кудись викопкати. Я не знаю де. Я можу просто склад покласти. І в склад просто дрова викопкати. Можу, видав. Цей склад даже має пріоритетним покладом. Бо вижу і тут все перепаковано. Сі дрова треба просто позабирати. Виціть. Має декотрі певні інгредієнти і декотрі песці. Пиво з псом? Пси канібали? Що? А за той час ми низько назбирали вже дораз 100 чоловік за годину. Це як файно. Так. 7430 перемістити сюди. Так, Мерефа. З вами ніч такого, з вами 100 путков та й до побачення. Соли, раз їм назбирав лише 6
6600. Teraz на 7 кониць. Пиво з хот-дога. Ай, ну добрі кажеш, не похибиться сохраняти пораз. Так, великі піціцькі. О, кілько дітей. Де вони всі будуть жити? Так, тут будуть дерева. Даже не так. Даже не так. Я раз вчиню всяк. Значить, виціть перемістити ресурси возом. 5000 дров сюди на склад. Виціть так само перемістити возом 5000 дров сюди на склад. А виціть теж їх треба кудись діти. Сюди їх можеш перевнадіти. Виціть. Перемістити возом 4800. Сюди. Добре. Тепер будемо никати, як ото буде ефективно діяти. Даю тут 2 розкістя. Файно. Ні, низько 2000 жителів не поберу. Скорше всього мені треба буде ще 1, а може навіть 2 стріми. Будуть, ну, реалістично. Реалістично так. Мені сьогодні є проблема якась з транспортом ще. Де в нас тут? Ага, не можеш поремонтувати чого. Дерева вам хибить? Та туй никайте. На складові 1 мільйон дерева. Беріть. Хочу видіти, як будуть вести. Раз не дуже везуть. Інтересно за ними деколи никати. Ай, ну тепер пише 1744. Діточки ся родять ще. Класно. Або де тут мої вози? Чого не перевозяться дрова? Йой. Не вказуйте мені все. Всіх все добрі з грішми. Всім треба помочі. Так, гонець із Балаклії. А тут його набити мало має інтересно. Треба мені каміння? Треба мені 5000 каміння. Та й звести мені теж треба 3000. А вам я продам. А вам я видав ніч не продам. Так, визира тож... Ніч, у Балаклію ніч не піде. А що м хотів поникати? Я щось хотів поникати. Ой, тут засі з рубанням. Довго. Так, де в мене то-то? Комунікації, значить, туюня.
треба поремонтувати. Туйня ще стайня десь була? Ні, склад. Лісо... О, тут є. Айно, тут добрі. Тут 3 вози ходять. Фух, так. А сесі ту зброю чинять? Ага, 10 учинили, та й доста, ясно. Угу. Нині завтра в замку я можу видіти королевської Євангелії. Угу. DLC RimWorld Royalty? Кіти за королевське то-то, ні. А ви сіть уже позабирали дрова, я все пропустив. Ну, сятили бистися. Так, туди то і так і буде. Дрова. 10 тисяч. Бо вже туй суд. Бо й забирати виціть будуть, ні? Хтось буде. Ну. Ще дітися родять, родять, капець. А я то й хотів корчму класти. Ага. Порозумівем. Ну, так ось пібрали із мого села. Ой, коли вже тут буде ферма порянна? Збирав урожай. Круто. Павло Крутий голова умер від старости у 70 годів. Так, тут вже ніч не буде, один гід. Далі найбув ячмінь. Так, тут годин бетилен. Що там у панютиному? Медовуху. Наші люди таке люблять. Та й меда. Із рудов раз добрі. Яблик вам повеземе. Та й видав раз все. Ні сукна, ні цуря. Ні сукна, ні цуря тільки не буде раз. Так, все тепер ся тут збирав урожаї. Треба гадкувати. Корма не є. Як так? А ну виціть маленько пшеничку. Ага, вже везуть. Ясно. Ці любимо креветки? Я би любив. Я такої їм деколи. Йой, щось мися вже тяжко говорити. Креветки деколи їм, бо то не таке їдіння, яке я їм часто.
Чікош Фест розширив прибірусті Мігаля. Який Чікош Фест? І це то. Великі Піціцькі. Так, уже у нас 1756 чоловік. Доста читаво, так? Ага, тут у нас що гонно рости туди? Бо зеленого буде пар. А на другий гід ячмінь. Тут проблемки. І булі навіть не будуть. І булі навіть не будуть. Тут пар, а далі пшениця. Пусуняк. Тут теж пусуняк може би. Нова родина. Супер. Ото вже 1760. Ага, того року лиш суші попробував. Ну та що повіш? Полюбило тися? То та чудна риба. Так, а тут у нас що було? Тут його набити гречка ще. Так, тут і у курей порядок. Порядок. Їсти завезли, супер. Ай. Так, тут і булі не будуть уже теж пар буде дочасно. А далі можеш посуняк посадити. Орися бабець умерла від хвороби. Най буде прощена. Так, тут і буля гонна бити. Не гонна? Ого. Гречка. Далі пар, далі посуняк. Все на лісопильню. Грігонцові лаби їсти. Я направду нігде не кушав. Ну, таке ж був у ресторані, так, де то. Нігде таке ще не кушав. Так ми ся види, тож мало би бути досить добре, або ще ми ся не трафляло. Я так розумів, що ідіння сезонне, ож у будь-який момент його не візьмеш. Мені би було інтересно покушати. Так, тут можеш барана посокотити май великого, цього вже не сокотити. Так, із деркачів прийшли нам. Тут стандартна схема 20 тисяч угля. Обуви онь 3 тисячі. Простого цуря раз не буду вести, яблук повезу. Паленку ніщо продавати, а в одних ще куплю буль. У мене щось із бульми тяжко. Руда ще є, муки 5 тисяч. Додаточно куплю. Звістюня раз є. Добрі. Так. Класика перечинської кухні. Ну, жаблячі лаби. Айно, ото не ото грігонці. То не коропані, або грігонці. Бояв бимся їсти суші в Україні. Чого? Тут вони якісь мають недобрі. Ну, ясно, що вони тут не будуть традичні, бо в них кладуть тот сир американський. Убися людям май любило. Або з чимся не утровив не раз.
Я так розумію, шкідця боїшся іпен за технологічний бік того, айно ж це добрі вчинять. Так, лен. Булі не будуть. Тоже лен. Тяжка економічна ситуація у людей. Та йдіть дагде на роботу. Добре, треба вам придумати ту роботу раз туди. Різнороб, непрацевлаштована. А сість робить на риболовні. Сінний домак ковдуші. Ех. Київський, здоров. А, я знав такось. Не буду тя деанонити, бо я знав такось. Так, із водою добрі. Так, треба читу ще пару колодязів покласти. Бо вижу, ось із цих вибирають, та води такої не є. Може було такої через Shift ще. Два отсяк. Бо тут треба на пиво свіжу воду. Ні. Боуся ж будуть дуже недобрі. Суші кушав у Магу, чи я там ми се дуже полюбили. Що дома сьогодні кушав, це що? Так, уже видно якось один умер. Уже 1759. Так, з панютиного я так тямлю, тут у нас ніч інтересного, кроме сукна, чи не буде. Хіба яблук теж щось немного. Кілько вам продам? 264, скільки в мене на складі лиш було. Купити медовух може раз не мусай. Желіза мусай. Желізної роди мусай, бо то дуже ходове. Так, на другий гід буде много посоняку. Так вижу. Йой, дораз зась буде сніг, зась ми буде очі різати. Показував вам інтересні ресторани. Добре. SimCity я таку не помню. Я бавив Skyline City. Вона многом похожа. Єно лише ж у Skyline City ти не строїш конкретні хижі, де люди будуть жити, а ти виділяш зону, у котрій будуть авать жити люди, авать ото буде індустрія, авать ото буде комерція. Я, направду, такий принцип не дуже люблю. Так, о, я знав, що нам треба. Нам треба хміль іще. Хмільники. Нам треба хмільники. Де в нє є місто? Тут в нє є місто. То тут ще покладемо хмільники. Оцяк. Ні, не сад, а хмільник. Сяк. Ай, ну всі хмільники сюди уперед і ще перед соливарню підуть.
Магочі основатель марки Магі. Магочі. Чі-чі. Магі. Магічі. Ну. Чув, бо він, як за нього фіглюєш. Так, із барвінкового нам прийшли, а то вже дуже пізно, а я від вас куплю гречки 10 тисяч. А вам поташ продам 2675. Немного, ну да, що є. Овечі шкури? Ні, овечі шкури мені самому треба. І 7 раз, а ще й добрі. Паленка в нього ще є. Тепер би дай як зиму перебити. Дай якби зиму перебити. Ресурси, мука ще є. Угу. Гречка не є, дораз прийде. Дерева 1 мільйон. Буль дуже мало. Угу. Малин такої не є, меда не є. А чого? Туйня є комора, яка би малася закупати. Айно, мали би ся купувати в челяди. Щось не видко би ся то діяло взагалі. Та ми туди покладемо. Туди туй покладемо комору, тут уменшу. Так, та й ще одну меншу комору покладемо там. Де у нього більше людей живе, у всяких хишках, туй. І туйки такой напаруємо біля корчми. Це буде добрий. Ну, так, туй покладе хмільник, на хмільникові буде 3 людей в нього робити. Ну то майдораз, куйся потопить сніг. Так, що там пишете? Магочі, основатель школи магії. Доки це купить комп'ютер, там можу фіглювати. А, та він це і не купить, видав. Май мало кіть купить, та не буде никати такі дурниці гейсаятують. Кілько місяців бавимо. Уже дас... Чекай, я лиш поникав, що там у МРФ. А, у МРФ ніч. Я їм не буду. Я їм хіба соли 7000 зажену. Та й раз доста. Купити меда? Ні, раз не треба. Пшениці, може ще куплю 5000. Я ти оповім. Я зась зачав бавитися се той доста відкритий плейлист 3 місяці назад. 3 місяці назад я запустив 5-ту альфу. Поникати, що там у острові помінялося. Айно. Доста читаво. Часу прийшло. До кітьбавкася не крашне, та кітьбавкася крашне та можеш перезапустити. Що ми успішно робимо вже котрий раз. Так, тут треба накласти углярки теж. Де воно? Виробництво, углярка. Так, їх тут треба якось так порозкладувати, бо вони нікому не заважали. Може цяк гурісим. Значить, їм сяк. А, не ру... Ага, ясно. Ясно, туй і не дасться, а туй. І туй не мож. Ну, кампець. Кампець. Ого. А гурісим. Щось у нас тут. Комора. Ну, що вам хибить туди?
А туйся хміль мав збирати, котрого не є. Ну ніч, ще хмільники ростуть. Так, углярка. Добре. Туй мож. Неруна поверхня. А, сятили бистися. Хіба туй туди накладу ще додаточний. Так, туй 3 покладу, або треба ми ще. Туй видав раз добрі. Раз добрі. Так, туй у Ярославчика видався, гроші кінчили. Айно. Ярославчикові уже 18 годів, никайте, який він, наразся то. Лиш правда, щось я не віддав, сам же є. Або вже робить, вже різнороб. Денис Зелений. Здоров'я. YouTube має свою якусь модерацію чата, китісте там якісь матюки писали, та не чудуйтеся, аж забанило вас. Я над тим ніякого контроля не мав. Ну ж, я міг би мати над тим якусь додаточну модерацію, або хочу пустити, що я її не клав. Значить, кіть ваш коментар YouTube не пропустив, значить, ото завтра ж ютубовися не полюбило, а не мені. За герб щось звідаєте. Так, герб є. Добре ж він є. Що вам знову поїсти? Супер. Купувати от челяди. Так, і треба б воно і продавало десь. Айно. Десь кабачки продають, огірки. Є таке. Де там огірки були? Кабачки се тут ніде не продають. Так, ніякого пива, кабачки. Порозумів, щось звідаєте. Тот герб треба. Бо були легальні причини, по яким його треба. Наскільки він є виправданий, наскільки він є добрий, ото гонна бути суб'єктивна оцінка насправді. Я би казав, що найби був. Ліпшого варіанта не є. І я не думав, що когось у теперішній ситуації буде бірувати грамотно, майграмотно той герб починити, як він уже є. Просто бо у людина то не є ні часу, ні сил, ні дяки, ні професійної зналості. А кого то буде чинити? Я? Я герби чинити не знав. Ну, та й плюс, тот великий герб був, вимушений, не мусить було мати великий герб, доста було теоретично мати малого герба, або з малим гербом були проблеми якраз легального характера, бо малий герб, руно тот самий, існується ще і Закарпатською областю. Та не можеш просто так, суть свої нюанси. Йо, як файно вже повиростали дерева туйки посеред вароша Нікейте. Я сесі тополі садив, сесем все садив туй. Файно було. Ну, сяк уже туй клен, це клен, ні? Ясен, ага.
Мені у тому гербові не то, що не любить, мені там непонятний вовк. Нащо там вовк? У нас є вовк у Карпатах, але він не має ніякої прямої асоціації з руснаками, а може у якійсь нашій нематеріальній культурі, в якомусь духовному животі. Вовк не має якоїсь ролі. Медвідь, в принципі, теж. А так вже. По правді, ліпше би там були 2 барани, бо з людьми хоч направду нараблялись ми. Айбо кой герб уже прийнятий, та ніщо розводити таку полеміку. Герб є, герб прийнятий, і добріш він є. І це важно. Це насправді важно. Все, дораз, не крашнулося, супер. Так, активувати поле, тут туди буде пшениця зась. Тепер все ще треба поврубувати. Боже, 30 дерев. Вовк був в Яному Стиховій Петровці. Не без того, не без того. Так, туй хмільник. Сіяння хміля. Уже й туй хоронять люди. Добре, значить не задарім туй клав. Так, колодязіся кладуть. Сі добре, сена і так і буде. З цих колодязів будеся брати вода і сюди на броварню. Так, Святослав Кремінь і Юлія Кривохвіст пібралися. Супер. Так, то у нас уже що? Йой, це у нас ще лише тільки мало годин. А ми вже 100 людей набрали у селові. Супер. У нас цей сурдик, правда, щеся і не достроїв. А я би казав, що тут треба нам... Так, вся мала комора вже є, значить, купити у місцевих. Сяк. І тепер... Тут десь був болтик айно. Так, тут солонина ся ніде не повторять? Ні, добре. Тут мені сьогодні туди треба буде ще одну на продавання. Цю калибу покладемо сяк. Так, тут що буде? Раз не видко, що буде. Можеш покласти якісь кабачки, щось таке. Що то ще головне бути у людей таке бурак. Будемо бачити. Так. Туй мука ходова, цуря обов'язно тося не портить. Туй гречка, буліся май продають, яйця. Молоко десь має бути, може, ще. Туй молоко йде? Ні? Олій? Туй є олій, та тогди туйки олій не треба. Туйки замість олову вже я вижу молоко, та може туди туй продавати масло, наприклад. Айно, дурі. Коли буде російська локалізація на острів? Не знав. Може нігде, а може і буде. То требася звідати видавне мене. Хоч можеш сконтактувати розробника, позвідатися, але я не думав, що реально до реліза. Значить, ми тепер бавимо альфу. Після альфи буде бета, після бети буде реліз. І я не думав, що реалістично буду то робити до реліза. Чого? Бо то закапчано на сам контент. Ось що треба буде тлумачити у бавці. Раз, я так розумів,
Никол то точно вам не оповість, бо і сам розробник бавки ще точно не знає, куди ця бавка прийде. Йой, не так, ні. На даний момент у розробника були всякі ідеї, котрі ви видите тепер. Ну і це ще не конець. Сюди щось буде ще додавати, а що конкретно ми не знаємо. Коли вже об'єм того контента буде плюс-мінус понятний, тоді вже можна буде думати за тлумачення на другі бесіди. А раз українська і англійська, то й будуть саменькі. Так я в то вижу. І це не якась офіційно підтверджена інформація від розробника, не думайте. Це тепер моя спекуляція. Тож ніякі другі язики ми тут не увидимо до реліза. Ну, значить, тож в момент реліза якісь там уже будуть. За русинську бесіду тяжко ми повісти, це там воно взагалі буде реально. Тот дарапис кримінального чтива веселий. Інтересно, я його пущу на стрімі, та це забанить мені YouTube. Ну, пак не заблокує ня, або гонне дати скаргу на мій стрім. Я то не хочу. Так, барвінкове потаж купу, тайно. 1000. Ліпше генич, або доста слабо. Помимо 26 тисяч гречки, бо... Ні, 8 тисяч гречки, бо гречка ходова. Паленка у нього раз є, а руда у нього теж є. Супер, мені до вас ніч не треба. Хіба може ще маленько звести. У диркачі заженемо. Йой. Айно, можеся сохранити. Великі піціцькі. Всяка. Ну, що там доброго пишете? Половка Ютуба то React контент. Ай, ну добре. Або як ото мені вчинити? То мені треба це все переключати якось. Тепер мені тут треба... Угу. Окей, видите? Мали би сте видіти. Як це то буде кликати? Тома ще нагадай, як це то має кликати. Я раз і це туди заберу. Авать версію відкликування, авать уповіш, як це має кликати, бо я тепер то глядати буду довго. А кіть хочемо то видіти, та поможи. А, що нового? Так. Та ще раз mi povíš, котре sa to prespala? Znižnok. Так, чекайте, я знав, що я зроблю. Треба... А, я тепер той звук повністю не виключу. Єжіш, Марі, у мене мишка пропала. Та ще раз mi povíš, котре sa to prespala? Znižného kýnca mi žila divka. S kom ešte mi povíš? Ona ľobisko ani sama nezna, že s kým. Chodila pijúšťa po zabavoch po selu, pozná s kým, kde ona sejila na šinu. A teper mať prídkach pod porodo doraz ma zlehnutý. A kto jej teprve ozme? No to chyba len taký cigančisko. Už bola aj za starostom, už bola aj za popom a obome jej povili najša heď zberať zo sela. Po perše, školu nepokončila, robotu nejakú nemá, ľudia ju už ani nezdravať poriadne. A pritom i ňaňo taký správny chlop, ja ho poznám ešte od moloda, ale chžu po uše nás. A vin rakovi robil mechanizatora na družstve. Duplenie
Ні, я знав. Що він там був цей редитель. Však ja знам. Аж до революції. А знаєш, чого потім припустили? Чом? Шалена демократія. Všetko družstva porušili to Čarnogórský. A тепер хлопці вже по Чехові роблять. Міжо? No tá, same perše robil v lisi, normálne so štýlkom. Si ja tam ho robil jak cap. Ruku mal jak dešatku stiahovinu. No ale potom mi liso porušili a ti to iši mal malo holodno, no tá, celé nebolo roboto, tá znaš to robil potom? Та не пішов ті він на стрілярні. Tá de do strojárne vympe, ti nasral do ruky na takú robotu. А що потім робив? Išiel na Čecha za Janka Kidalu. За Яніка. Ну а як робота це була на Чеху? No tá žal keľňu do rukov a postav bohlital. Ша постріл. Ха-ха. А тепер як je na to? Та jem čul, že z ich hlavy, chpala mu cihla na nohu. No a znaš što povdívky, jak teper bola za nich v nemocnici? Što? To je ľompo. Не повідай. Jem tam akurát толди були, можу приїздити. Серути до руки, то дуже така. Ну, добре, буду надіяти, уж не забанять, ні? За того ж указував їх. Можемо рахувати, що була реклама така. Ну, айно, перше кіно якесь ми потовмачили по-русинськи, котре є на ютубі. Так, що у нас тут обстало? Дораз мав тут деркачі прийти. О, лишим за них спомнив. Значить, 3000 обуви. Угля 20, 18 тисяч, 19. Можеш покласти. Цуря раз немного мав, лише 2230. Яблик. Та я чи раз усе. Ще куплю одних буль. Тоже 5000. Так, рудими раз не треба. Звести 2000 можу взяти ще. Добре. Так, родина без грошей, пішли ми. Так, треба розвивати, ну то ся на офіційному рівні робити не буде, бо не може. Та з тим буде тяжко. Так, порізати це все малое. Так, гонець із Балаклії прийшов. Що би сте доброго хотіли? А я вам ніч не продам. У мене ніч не є. Камінь я до вас візьму. Та й раз усе. А тут поріжемо баранчиків. Ага, всі вже стоять. Нарізання, добре. Добре. Добре, най буде. Так, туй, господичку, самі то-то. Самі бики. Тут теж вижу не дуже продуктивно з молочком. А, в соливарню ще кладу. Айбо пак. Там ще дерево треба стяти. Так, тут у нас що? Всіх туди малих порізати.
Айно, ще один хмільник. Сюди 3 на роботу та й порядок. Бавці тяжко. Так, усіх проблем з грішми. Много у кого проблеми з грішми. Не знав, що чинити. На роботу не ходять, це що? Так, воробляться то й нормально. Сіль. Воробляться, добре. Угу. Угу. Добрі. Щось у вас із їдінням не добрітать. Маєте паленку, що вам хибить? Так, туся сукно щось дуже потихо чинить. Дуже потихо. Може мені треба ще сесі валяльні накласти. Ну коли там то одно дерево зутнуть? Скільки можеш чекати? Так, і у вас не є гроші, чого? Та ідіть десь робити. Гонець із панютиного. Так, від вас ми беремо бідуху. Бо я вижу, моїм людям щось треба. А вам сукно. Лиш 1000, доста скромно. Може було маленької май набрати. Так, сесі много яблук беруть. Треба нам сюди теж яблука збирати. Значить, яблука. Що так? А чого? А, бо не є раз яблук. Яблук раз не є, або дасть божечко понавозять. Так, значить, желізну руду 2870 ми виціть заберемо. Потихенькося все так тягне щось потихенько. Мирослава поперека вмерла від хвороби. Де вона жила? Туйка? Та туй у вас цирюльня такої біля хижі. Що вам хибить? Тут щось много пустого. З барвінкового нам нічого інтересного не буде видав. Хіба 1150. Подаша продасти та й купити гречки 5000, бо Нася не портить. Та то до 10 тисяч. Купити 10 тисяч гречки, а? Не хоч що. Ти маленько желізної руди.
економічні проблеми у всіх. Тот раз я їх рішав просто тим, що я маленько підняв податок, і люди пішли робити. Так, то вже на другий гід, ясне діло, буде, або поле має бути. Та й також ще одно полеме. Деркачі. Тут знаємо. Ну, то у нас уже стрім іде, дай Боже, 2 години, а ми набрали маленько більше 100 чоловік лише. Не густо, не густо. Тільки чесно. Так, доклалася солеварня. Значить, на солеварню нам треба людей на роботу. На соливарню треба людей на роботу та й 2 волів. Що, гречка не може бути, волі будуть. Так, одного вола виціть. Одного вола виціть. Так, що ти його бити? Ячмінь годин бити. І корч маємося вже чинить потихеньку. Так, тут я чилен, а тут вже видав і ніч не буде. Булі будуть. Так, корчма пішла, поселилася такою нова родина корчмарів туди, ні? Ай, ну. І то вже 1776. Уже добрий прогрес. Так, з мерев нам там ніч доброго не світить. Хіба соли. 9000. Соли продати мож. Так, там все діти роблять. Яка файна цифра? 1777. Тут вижу, ніч такого більш не було. Замість сушні та яблук сюди покладемо абрикоси. 2500. Та ще двох жінок на роботу наймемо.
Економічні проблемки. Так, тут що у нас? Не дуже купуються, вижу, всі продукти туйка чогось. А молоко з маслом ся файно продають. Угу. Так, хижася поклала, так ось в неї люди заселили, супер. Добрий вечір, Джеронімо. Як ти ся маєш там? Ми тут каскуємося помали. Йо, я так вижу, я в чатові щось дуже із шрифтами начудив. Так, і всіх проблеми. Кампець, так і ні в кого грошей не є. Добре, що у нас там? Панютиноє. Сукно помало раз. Яблук можеш продасти. 4901. Бо на сьому видав конець. Півовня дуже мало, сукнавня мало. Тепло цуря. О, тепло цуря. На експорт може 3000 загнати, значить. Пхі. Витярсько. Улій теж 3000. Там наче й Times New Roman. Просто видко ж, у кого... видко ж, у кого латиницею написаний нікнейм, та дуже по-іншому. Та там якийсь конкретний шрифт, видко, виводиться. А у кого нікнейм написаний кирилицею, та тот шрифт не подержується та змітує мені на якийсь дефолтний шрифт, мовчаний. Так, тут будуть булі. Тут будуть булі. Тут буде лен. Тут ячмінь. Ну, а де б вони ще робили? Валяльня ся строїть. Та буде хоч так. Як вони тут то все кладуть? Це такою лодька ціла. Та й ще одна лодька ціла такою. Ну, воно визира такої Times New Roman. Треба буде, видав, вибрати туди якийсь шрифт, який подержує і то-то. І кирилицю. Нормально. Такої дві лодьки просто. Це в мене дуже великий варош, з ним тяжко наробляти. Я це вже не дуже розумів, що де. Це треба мені буде ту ще одну школу класти на IC, на цей сурдик, чи ні? IC ніде не роблять. Такий фраз. Ту я можу ще валяльню покласти. Можу. Але так ось тут біля моста. Най там і буде. Ну, я так потихо вже застроїв більшину карти. Більше половину карти точно застроїв. Ой, мільйон дітей родить. Я в шокові.
Всього сяк туди. Всю корову туди зарізати, всю сокотити, всього зарізати. Так, що там з Мерефи прийшли? А, та з цими ми не маємо ніякого бізнесу. Пшениці куплю, меда куплю, та й доста. Соли раз сам не мав. Так, сюди воли пішли. Сіль пішла потихеньку, добре. Це треба ми сюди окремий склад. Це може вони так і будуть сюди возити сіль. Будемо видіти. 2000 мільйонів жителів, ну поки як. Ну, вже дотягаємо до 1800 потихеньку. І то дуже реалістично на цьому стріму, ви мені так видите. Так, у цю валяльню 2 людей. Сяк. Йой, зима. Ну, всіх хотісти всякого є дома. Треба їм щось таке придумати, бо вони у зимі могли нормально робити. Бо в мене много сезонної роботи. Наприклад, ці рибарі, що рибу ймають, то вони лише у зимі гонні. Лише у літі гонні робити. По факту у зимі ріка замерзать, та й вони без роботи сидять. Щось би таке, ще соливарню покласти. Соливарня, ого, а це вже не круто. У родині такої не є ідіння, кажуть. Чого? Тут щось продається. Тут є бараняче м'ясо, купіться. Купіться баранячого м'яса. Морков. Купіться морков. Та ще щось. Ну, баранину, чеснок си купують, муку, добре, все, у них рішилися всі проблеми. Гроші їм треба було, не їдіння. Їдіння можеш купити. Так, направду, у всіх великі проблеми з грішми. Так, що в мене там у... Як його... Якся писав Ярослав, фурт забував. Живицький, айно. Ярослав Живицький має гроші, йому не треба вже більше доплачувати. Все, Ярослав має гроші. Кампець. Ярослав сам на себе вже робить. Місячний доход 6 карбованців. Скоро він мені буде зачити гроші, а не я йому. У реальному житті зиму любиш більше туй. Ага. Ну, у реальному вона не так очі ріже, ні? Так. Тут у нас десь ще корови були, ні? Тут свині. Це все вирізати.
Капець, кіко просто боків. Безхосенно. Туй що, туй теж так. Так, мерефа. Ніч інтересного. Медась ми у вас брали. Пшениці ще можемо 5000 взяти. Пшеницю наші люди люблять. Соли вам раз не дам. Самому ми треба. Баран. Сяк. Так, дворічні барани, то значить я вже давно сюди не никав. І така сама ситуація, а чи буде гіндика горі? Айно. Так, старого барана можу зарізати, молодого лишити. А то і так іного барана вже не є. Є один. Ну, тільки баранів ще в шокові. Так, включаємо нормальну скорість. Йой. Коли у мене день народження? День народження у мене у зимі, у януарові. Більше вам раз ніч не вповім. Ну, много хочете знати. У зимі в мене день народження. Та я зиму люблю. Я не люблю лише коли ми ріже очі. Так, валяльня. На роботу людей. Копірувати оці, значить, штимовання. Сяк, добрі. Кожен день будете писати, змучитеся. Можеш попробувати. Можеш попробувати. Так, і всі гроші не є, і всі гроші не є чогось. А чого? Робити? А, ні, всі не роблять. Або тут і роблять. Тих місячний доход був. Значить, що у нас? З МРФ зась прийшли. Тать.
Першись ми говорили. Може з Мерефа ніч не буде. Купуйте баранину, їжте. Бо я там баранів нарізав тільки що. Добрі. Договорились ми се. А тут один раз кою гадаш, та тоді ти красно подякую. Найсяк буде? Так, тут хибить хміль. Ти тут буде хибити хміль, айно. На тачкарні робить здоров'я слабенькое, йой-йой. Або туй цирюльня є. Що ти хибить? Ідіться лічить у цирюльню. Ну, зачинається єрьомання. Придумали сте си квест такий. Так, ну, дораз у мене 1800 буде. Пісіцькося обстало. Якраз ся хижа нова кладе. Ярюеся, люди сіють, орють. Паради. Ну, а Ярослава ніч не заробляє, бо всі заробляють, що вам ходить туди. Ну, хижу поклали. Всіх такої гроші не є. Лиш прийшли. Так. З Мерефи зась прийшли? То ви з мене смієте. Ну, давайте хоч... Най буде хоч 5000 соли туди продам вам. Улову ніч. Що це встигнемо за цей стрім? До 2000? Ні, до 2000 не дотягнемо. Тільки маємо 1800 чоловік. Це вже дуже файно. Набрались ми більше 150 людей. Бо зачинались ми... Ні, набрались ми кілько. Ну більше 150 людей. Починали ми стрім, та було у мене 1664. Купіть соли. Туйся соль ніде не продає. Десь це продавала, ні? Ні? Ні, не продається. Ого. Так, попобиралися сюди люди. Бо треба їм їсти. Направду чудно, чого той соли ніде не є. Так, торгівля, ядка. Ацяк. Ну, сіль, мед. Та й... Я знав, що. Морков. Буде ще мало один стрім, кіт не 2. Обось ми дотягли до 2000. Барвінку, це вже має інтересно. Ми цим продаємо поташ. Значить, 3575. Доста за файні гроші. В одних купуємо гречку. Такої 10 тисяч. Розойдеся шиковно. Паленку не беремо, паленка в нас є. Та й 10 тисяч желізної руди беремо. Айно.
не так і скоро. Видко, ось чим далі, тим май слабо набирається населення. Тяжко стає чим далі. Май легко було там в 300-400 до 1000. Все дуже шиковнося набрало. А тепер кожний стрім у мене 100-150 людей набирать. Та й тепер приблизно 150 людей ми набрали. У них якісь проблеми, фурт роботи не є, а далі робота є, вони там робити не хочуть. Можеш класти ще одну соливарню десь. Ого. Ого. Указалося, що ти можеш поміж цими утиснути. Давно має може було у четвертій альфі соливарню може було класти хоч де. А тепер треба специфічне місто вибирати, бо там мож було. Так. Де ми там був хміль? Пива щось дуже мало. Бо треба більше хмелю. Та тідіть, це десь роботу знайдіть. Що туй вам хмільник покласти треба, ні? Покладемо і туй. То не тяжко. Ну, 2 дерева зрубати, то нич. Ярослав би мусив дожити до того моменту. Хіба, не знав, захворає чимось, то так умре. Так, де він там? Ну, йому 19 годів, він робить, він рибує мат. А той не може поникати якось себе, лише хрест указує. Так, хижуся пібрали такой. Всі кажуть, що шідіння не є інтересно, так у піци. Що вам хіба тільки всячинося продає. Паленка, наприклад, бурак. Цибуля. Так, ще може один сад класти спокійно. Ну, туйся сіль уже вироблять, супер.
Так, оці ці дрова теж десь перевести треба. 4800. Усе все такое. Так, то вже за цим прийшли. Ай. Ні, засілю. А ні, за дровами. Угу. Добре. — 12 деревся там ще стало. Кампець. Хвала Богу, вже туйся нова хижа кладе. Читала книжку, увидела там слово челядь, переклали гівжінота. А що таке жінота? Гибожони? Кіцяк та... Не знав, може в якихось контекстах воно там було добрі. Бо 20 тисяч. Тепер у русинському язикові 2,964. Слово челядь в основному значить люди. І жони, і чоловіки, і діти, і старі, всі в'єнно. Або можуть бути регіональні відмінності. Можуть бути розділи в тому. Бо, наприклад, я знав, що подакде люди кажуть лише на чоловіків. Люди та й жони. Люди та й жони. Сяк у нас подакде знав казати. Та гонно бути аж десь челядь означувало лише жін. Я не можу знати. Так, туйся хижа дюклала. Ага, а ніщо продавати, ясно. Ніщо. Челядь у значенні жони, то май гуцульське. Гонно бити. Купіться яблук. Так, ту яєць фурт буде доста. Якось умер від старости. Кіко, то й всього скоро урожайся буде збирати. Так, ні-ні-ні, тут двох вулівців вчинимо, бо мені їх скоро треба буде сюди. Омелян Іванець умер від хвороби. Шкода. То була гуцульська родина. Айн.
Так, з Барвінкового прийшли, сесі у нас беруть поташ. 1025, не густо. Я в одних беру гречку. Даже не так, 10 тисяч. Бо апетити ростуть. Руду ми раз не треба. Сир продавати раз не можу. Та й на сьому то дозначить конець. Ти що стоїш? Добрий день. Здоров. А, водусь набирав. Ясно. Так, потихенькися збирати урожай. Будь вчитель малювання Омелян. Угу. У нас тут Омелян не популярне ім'я. Знав лично лише одного Омеляна. Він був галичанин. Ну, ож жив в Ужгороді, або родичі йому з Галичини. Та я не знав, це він ся вже тут родив, це прийшов сюди. Із родиною. Збиратися урожай, так файно. Так, тут будуть колопні. Тут теж. Тут обстало ще 4 дерева стяти. Так, поклалася ще й на соливарня. Беремо сюди на роботу люди. Треба ту водяну кладку. Чим скорше, тим ліпше. Так, а далеко і сюди вже нанесуть сіна та й води. Та туди може вже буде міркувати за волів. А воловня були туйка, айно? Айно. 2 воли вже суд. Треба почекати, бо принесли сюди то ідіння. Дуже чудно, а чого так? Добре, тут буде вже ніч, тут буде пар, далі посоняк. Кладку поклали, супер, можеш носити воду. Носите. Сіно вже принесли, добре. Тепер можеш туди перетягувати волів. Так, раз поникаємо, що у нас тут ще гречка би моглася покласти. Так, тут у нас перший, другий. Добрі. Скоро сюди прийдуть, та й буде порядок. Так, із деркачів прийшли. Так, перші стевня були, ні? Ще не дійшло. Це то я до вас ходив перший. Так, хмільник. 3 на роботу. А цей хмільник ще не готовий. Угу. Добре. Та ніч, почекай. У вас із тут що засажено? Невідко.
май ходова сіль та й олій. З оловом щось направду тяжко, може було. Треба більше олову садити. Гречка. Тут видав вже ніч. Далі посоняк. Тут що? Пшеницю. А по пшениці може буде гречку, а по гречці пар, а далі посоняк. Най би було. Це у нас що? Вічарня. Щось не плодить. Сяся плодить. Так, тут сокотити всього барана, з цих двох овець, всіх усіх. А тут чого ніч не є? Дуже чудно. Може їм сі нігде пасти, та зато. А чий завто? Слухайте, я не знаю, може тут таке є. Так, нові в родині помочи. Йой-йой-йой-йой. Несторе, 5 дітей. А ти без роботи, як так? Руку соломив, ясно. Спочиваш на лавиці, ясно. Так, Хмільник, сюди теж 3 на роботу. А звести не є. Недобрі, недобрі. Тут може бути гречка, дали пар, дали посоняк. Угу. Так, 1700. Яблук. Десь 4000 поберу. Ай, бо мені треба вапно. А у Мерифі такого не є. Шкода. Зато можу 8000 соли продати. Та на 7 раз конець. Тут у нас буде ячмінь, далі пар, далі пшениця. Можна ногами робити. То би вижу там порядків начинила. $1450. Цурячко. Добрі. Так. Мука. 10 тисяч. Нормально. Буль купити ще. 5 тисяч. О, то вже все, то вже зима. Жінка ще ближче.
Зібралися. Дітися родять. Супер. А, звість. Господичку. Звість. О, у всіх так і домак не є їдіння. Чого? А, по гроші не є. Мені би теж треба ногами робити, віддав. Що там з Мерефи? Та з Мерефи вже ніч раз. Не то-то. Що, все таке дорогое, це що? Ну, з Янов понятно. І з Ярославов понятно. Вони на соціалці, можна так казати. А сі заробляють. Маленько. Так, добре. Тут може бути Лен. Ех. Мачки добрі, лиш вони тут там. Ухоже, я їх низько не пускав сюди до мені. На стрім. Низько їм на стрім не може було. Так, а є той склад, де би ся сіль збирала? Не є. Значить, вицять нараз возять туди. Значить, тут не похибить мати склад на сіль. Чого ви ніде не робите? Так, кабачки не йдуть, цибулю продавайте. Ходова цибуля? Ходова цибуля. Так, у Богданових ся дитинка родила. Класно вам. А вам би треба десь робити. Ну. 1800 людей у мене вже є. 1820. А де робити? Покладемо ще одну теслярню. Десь. Не хочемо? Тут є теслярня. Тут є і кузня. Путковися роблять. Я знав, що я вчиню. Я путково більше не буду робити на експорт нігде. А, їх там уже 200 є та й доста. Значить, ушитки другі путково робляться лише на однушній тот. Ай, ну тут 136. Прошу, розбирайте.
Та й туйся чинять путково, ні? Чиняться. Мгм. Так, доклалася хишка. Женяться люди. Ой. Ну, сіль учинили. І куди ви її везете? Кудися сіль везе? Чого Никонич? Чого сюди на склад це не везе? О, все, резерв пішов, уже щось іде. Добре, склад. То склад мав бути теж на сіль видав, ні? Айно. Я ціль по пути, ну поки я. Добре, значить, у нас тут вже потихеньку розглотилося все. Треба би нам думати, що ми далі чинимо. Де у нас далі будуть жити люди. Туйка. Сяк. Сяк, маленький такий учиню. Маленьке таке місто. Або зась, їм треба буде так доробити. Треба ми видав ще хміля. Ти треба мету розширити тиметів, ки чесно. Що, медефа? Я вам ніч не продам. Меда от вас куплю. Та й пшниці. Ух. Так. Систематив треба видав якось
загородити маленько. Так. Сяк, маленько май файно буде. Ну, а щось ми там хотіли. Так. Всі гроші не є. Всі гроші не є. Всіх уже суд. Родині істини, я так пішли купувати. Колопні не ростуть більше, чого? Ростуть. Та ростуть. Десь тут були навіть в очереді Лен. Десь були. Точно десь сіяв. Ну туй. На слідуючий гід будуть колопні. Ярьовання, сіяння. Буліся продадуть, гречкася продає, баранина буде. Супер, так. Угу. Добрі. Так, ідемося ще раз натягнемо. Кого там можемо перерізати? Поросята. Молодий баранчик, не так їх і много. Тільки баранчик. Тільки може будуть якісь... Ага, не дуже. Тут не дуже. Так, сад. 3 людей на роботу, яблука садить. Так, баранів гет. Тут так само, баран гет. Телят гет. Бо люди були м'яса, ні? Так, то йому вже не кав, добрий. Камінця кінчив, йой-йой. А й сам не подумав, що у нас там. Балаклію. Ну, так купіться, що вам хибить? А ну, куди вона буде йти?
за водою? Куди вона буде йти за водою? Ну, біля хижиси, нормально. Добре, панютиноє. Що у нас там? Желізна руда. 10 тисяч. Медовуха ще є. Сукно вам продасти. Яблук раз не є. Теплоє цуря 3000. Добре. Добру нічку, динозаврику. На слідуючий стрім заходи, бо будемо брати 2000. А раз майтеся. Ну, а у всіх каміння не є. Я щось профітькав. Так, спочиваш? Кажу, то ж не є у вас їсти всякого. Як і робить? Де дрова купувати? Купив. Купує теплоє цуря. Купив. Де купити їдіння? А ну, де буде йти купувати їдіння? Інтересно, що він візьме та йде? Ага, муку. А що він купив там? Кіть у нього попри хижу є майблизько, де мукася продає. Так, в мене той комари літають. Ну, він в ці сей хижі йшов за мукою сюди. Прийти йому ж мукася продає туй. Містика. Ні? Ну. Класно. Добре, требася сохранити ге має бути. Ти можешся сохраняти. Ну, а чи требася нормально сохранити? Великі піціцькі. Так, десь ми камінь хотіли купити. То з Балаклії треба чекати. Так, у Балаклії є камінь. Ми купимо 5000 раз. Ні, та беремо 10 такої. Не дуже маємо що їм експортувати, тільки чесно. Епіну Балаклію. Анна Гончар умерла від старости. Шкода. Ні-ні-ні, нічим не стратив. Ну, руно тепер. Та бо там вонося автоматично усокочує кожні пару минут. Та лиш отоня спасати. Так, бо тут люди і далі роботи не мають. Треба думати, де люди можуть робити.
Ще єдну сироварню чинити не є смисла, бо кажуть, то ж молока не є. У коровникові 4 люди лиш роблять. Ну, то немного. Ще єдну плавильню класти не дуже є смисл. Ще єдну теслярню мож десь майблизько сюди усього бока. Направду. Тут десь. Мож тут теслярню ще єдну покласти. Ще один сад. Зась на яблука. Буде не піло. Так, з деркачами у нас сценарій понятний. Угу. Звести ще треба ми. Ну, камінь уже привезли. Цирюльня ся кладе. Так, і сіся мають добрі. О, може ще пару курятників покласти. То буде на Хосен. Тож де би їх уліпити? Тут не дуже міста є. Тут буде. Так. Курник. Так, значить, один сяк покладемо. І один сяк. І най вони будуть тут перед хажами. Так, тут лише 7. Може ще інно поле дати. Може мало не руненькое, або добре. Люди вмирають. От старости та й не лиш. Так, треба піти поникати на Деметрів, це є місто. А, тут міста не є. Видав завто там хоронили, а не туй. Туйся місто кінчило.
Так, раз буде. Докладується цирюльня. Сюди прийде нова родина жити. Так, ото у нас вже 1828 людей в бавці. Тут би видав і школа не похибіла. Ще одна. Так. Так у них у двірці видав. Ні? Да як сяк. Так, Балаклія. Що у вас є? Камінь? Каменя у меня вже 7000, раз нормально. Вам цуря нет, вам олію нет, вам... Нич. Нич. Так. Тут мені треба пропускай, ну. Так, доклався сад. Сад 3 людей на роботу, вишні. Так, мерефа. Медовня раз є, пшениці можеш купити насправді. Вам що продасти? Соли? Тож у мене немного. Щось у мене слабо соли. Треба ще соливарні класти. Треба класти ще соливарні. Треба поникати це туй. Щось є на сьому боці. Де воно? О, тут і так 2 можеш класти. 3. Єну туй. Єну сяк. Єну сяк. Такуй 3 за шором. Бо було людям де робити. Бо було людям де робити. Це дуже важливо. Сіль на експорт. Ото файно. Так, у вас що вам хибить? Туйся все продає, ні? Це слабося продає. Так, беремо екзистуючий курник десь. Сись, наприклад. Копіруємо штимовання у новий.
скопірувалися, добре. Чекаємо, доки люди принесуть воду та й то-то. Много колодязів не буде. Помного їх точно не буде. Так, ще один курник готовий. Зась скопірувати штимовання. Айно. Є. Добре. Ну, найпривезуть якогось корма, туди може буде сунути кури. Так, ячмінь у мене ушиток зарезервований. А чого сюди не везуть угля? Що за робота? Де в мене там має близька углярка? А ну, перевести тачку. 500. Сюди. Хочу видіти. Привезли. Добрі. Стався хміль. Так, поклалася хишка. Уже одна родина прийшла. Супер. Така лиш на 3 родини. Інтересно. Кожному етаж це як? Так, я вижу, цей сурдик не так ся добрі має, як я собі думав. Всіх такий домак не істи, всіх теж страхи. Бо роботи не є. На соливарню ніхто не пішов. За сим мож. Коби мож було. Так. Балаклія, значить, камінь не треба. Звість не треба. Добре. Туди я вам раз теж ніч не продам, перебачте. Так, тут у нас ще годин бути ячмінь, тут у нас теж годин бути ячмінь. Ага, тут вижу. Добрі. Так, туйка у нас ячмінь бути не годин. Гречка гонна. Шлисьме. Склади переповнені деревом, коров. Угляркися закладуть. Так, тут дровами переповнено, айно. Та й тут дровами. Та може тут треба впалити склад ще на дрова один. Не похибит. Отсяк. І цей складик посунемо у пріоритеті, може. Отсяк. Ну. Я вже так читав, часу прийшло.
Що там грузиш? Куру? Добрі, добрі. Що там грузите? Дерево? Де го везете? А, далеко з того повезли. Тут ячмінь годин бити, тут теж ячмінь годин бити. У вас ще вшитко добрі, в принципі. Склад це поклав, і у складові будуть дрова. 10 тисяч. Треба якийсь майвеликий склад. Треба убавку, просто концепт майвеликого склада, бо все ніч. Так, а вам що хобіт? А вам що хобіт? Для мене те, що у нас із м'ясами. Різати баранчиків. Різати баранчиків. Так, тут різати поросят. Різати поросят. Так, тут різати баранчиків. Тут різати баранчиків. Та йдемо так само горі поникаємо. Так, баранчик, баранчик, баранчик. Та-дам! Корамниця. Лиш пиво. Не густо. Що там ще у нас є доброго? Так. Тут можеш продавати всякі інтересні м'яса, який, наприклад, баранину, конину, свинину, солонину. Сілься тут десь продає у Сурдикові. Продається, добре. Туди сіль тут не треба. Тут ще гомно бити таке, як моло, чебря. Та й може масло. Масло тут не є, ні? Якраз добрі. Пиво вже завезли, ще за молом ідуть. Так. Так, у Сісюхеру, вижу, зайшла нова родина.
Сімничне шкода. Так, що там у Мерефі? Мерефа в нас хіба лиш соль візьме. У мене сіль буде набиратися скоро. Ви ніде не робите? Чого? А, перелом руки. Ну, ось якоїсь стає. Так, тут і нам учителя треба. Ну, 1829. Це вже добрий результат. Це вже добрий результат. Ну, а де тут діти? Опа! Млада Кравицька здобуває початкову освіту. 11 років. Щось вона дуже молодо визирати на 11 років. Ся туди так діти визирали. Ну, або мали б бути ще, що тут діти не є. 2 роки, 3 роки, 2 роки. Мали б бути тут ще родина, не з дітьми. Може ще грабарню десь покласти. Визира то ж не похибіло, бо тут де склад у нас із шкурами, та ще доста овечих шкур много. І вони ся портять. Айно, я поняв план. Мені треба ще грабарні. Значить, виробництво грабарня. Може їх тут, наприклад, накласти. Всяк припуття. Одну, другу, третю, четверту. Раз доста. І туди обійшли теж робити люди. І в соливарню підуть, і туди підуть. Так, все мені все треба воли будуть. Все мені треба будуть воли. Добрі? А може і конів буде в перший. Так, щось таке. Оба. Ха, упалив їм комара, ви б виділи. Так, гонець з Мерефи, та ті вже смися то-то. Вже смися договорили, що мені вас ніч не треба. Хіба каміння? Є у вас каміння? Не є у вас каміння. Ну та свистатися. Дуже много людей без грошей, дуже много людей на соціалці. Айбо не втікаутвання. Я держу 1800 кілько, 29 людей вже. Я держу. Причому Ярославчик, де є? Ярославчику вже 21 гід, він уже... мужик, і він дотепер не повипивав ту всю паленку та й медовуху, яка в нього в 12 годів. Не портиться? Так, тут у школу дако ходить. Раз лиш двоє. Ну, добре. Дораз виростуть. Скоро виростуть. Зима. Ну, добре. Так, тут що у нас? Активіроване. Тут будуть клопні. А тут ячмінь. Так. Соливарня.
на роботу взяти людей. А з Балаклії нам треба камінь. 8 тисяч. А ми вам. Видав ніч. Улій? Ніч. Сушену рибу вже й не продаву. Мені самому треба. О, сушена риба. Тут бися не продавала сушена риба нагоду. Так. Все ся продає, кроме чибря, ні? Чибря. Ні, продається і чибря, слухай. Свинина ся не продає, та й солонина ся не продає. А тут що ся не продає? Куряче м'ясо? Найся туди може тут продає то-то. А що ся тут має продавати? А, сушена риба. А от ні, не так. Тут ся навіть продає курятина. А ми покладемо окрему ядку, ацяк. Покладемо окрему ядку. Господи. На неруну поверхню. Я ти кажу. О. А туй попробуємо заповнити, не заповнюється. Ясно чого. Ми тут будемо продавати сушену рибу. Та й просто рибу видав теж. Та й ще гарбузи, може, не знаю. Дрова. Хрінь. Хрінь це тут ніде не продає, ні? Не похибити хрінь. Ну, так, я щось там никав. Значить, тут на соливарню вже принесли воду та й то-то. Все добре. Все добре. Значить, виціть з цих двох конів можеш сюди перетягнути. Перший. Другий. Добрі. Тут мені треба на складку з водою, яка буде на сесі всі соливарні обслужувати. Тут зась мені треба 1 мільйон людей на роботу. І на угіль їх переведемо. І це вже в мене 10-та соливарня, на секундочку. 10-та соливарня. І 11-та ся строїть. Не хоч що. Так, коні прийшли. Качаться вода. Супер. З МРФ. Ніч вам не продам. Навпак куплю у вас пшениці. «11 рочків Миколковий кампець. Всі хоч мають роботу. А тут у нас тако. Не Ярослав нагоду. Ярослав! Тоже муся тяжко жиє, каже. Ось не так легко їм могло бути. Так. Я сюди що нагадав? Я се туй клав курятники нові. Туй капотач. Вони вже істи наносили, а кури ще не є. Треба, значить, виціть 5 курити 5 сих сюди. А з другого якогось курятника теж 5 дорослих, 5 малих усись. Переміщуємо, чекав, хочу їти. Привели, супер. Ну.
У людей дуже тяжко з фінансами. Я вже давно навіть не никав на ту фінансову панель, бо там страхи. Там просто страхи. А мені дуже треба соли. Треба великі піцицькі перейменувати на великі соляні. Бо дуже много соли хуснує. Ви ж не ходять за ним. Ужеся потихеньку вироблять соли нормально. Так, деркачі, з цими ми все знаємо. З цими ми любимо торгувати. Так, звести ми маленько можу взяти. Ага. Та й добрі. Так, це 11-та соливарня. Найся солотвино спряче. Бущинські родовища ся можуть закривати. Так, треба туди раз накопірувати штимування. Далі може все. Так, а туйка що? Туй коням нормально буде? Може ячменя ще 200 завести. Усім. Ай, ну добре. Тепер сюди треба знайти вулів. Я си десь тут чи не вулив ще. Ага, їм лише по пару місяців. 7. 8 місяців, 9 місяців. Ясно. Значить, у яри мож буде перетягти. А вать мож запрягти коню. І так зафундує. Грабарня. Ну, а сюди вже... Так, тихенько, лиш не крашнися, будь добренько, добре. 3 партії, 4 люди. 4 чоловіка на роботу. Сохранитися. Бо ми видимо, що це діє. Сюди може і конів на правду дати. Так, у всіх грабарнях, що там по постачанню? Угу, добре, найде. Так, ярьовання ся зачина, паранно. Так, усіх ся такий дома кідіння кінчило, чого? Кить він різнороб, та чого ніч не купує? Коротше, дуже тяжко їм. Дуже їм усім тяжко з грішми.
І не дуже понятно чого. Ну, супер, щина, грабарня готова. Теоретично буде у мене більше шкури, а значить і більше обуви. Та може тут буде покласти такий. Тут може бути такий покласти склад. На склад будуть шкури. І біля склада може такий буде класти на виробництво чоботарню. Сяк. Так, понютиное. У понютиное я ввожу яблука. Теплое цуря. Та й готово. Та й олій. Та й сукно. З теплим цурем можеш теж набрати обороти. Значить, склад переповнений. Де в галиби? Ну, дораз заберуть. Або поташ треба комусь продати ще. Поташ у барвінку вивожу. Добре. Угу. Так, значить, оці ця кора буде забирати. Сілі ще й ту, йо. Соли доста насправді. Я знав, мені треба стайню. Туйка. Де в мене будуть коні. І ще. Так, виціть скопірувати штимовання, значить. На доставку. Ну, 1834 люди. То дуже поранно насправді. Так, барвінкове. 3975 поташа. Пішли ми. От вас гречку куплю. Паленку мені не треба, паленки у мене на складі мільйон. А рудими треба. А рудими треба. Може їм і овечі шкури продавати? Овечі шкури. Ні, мені найвигодно шкури такі чинити. Ні, не шкура, а як це то має називати? Шкура, ні? Буде. Так, не туй, не ящи. Може конів туди.
Jeden є. Річний. Той не буде. 11 місяців. Ну, ще маленько почекати. Зараз мов буде годик та можу тягнути. Так, то значить тут вже є, тут ще не є. Та й треба буде когось мати до стайні. Корів 5000 треба, ого. Ага, з Порвінкового першість ми вже були насправді, ну, найде. Раз сяк та сяк. Сюди до раз другого дотягнути. Ай, ну тут є другий. Сам прийшов. Окей, шиковний. Так, сюди треба тяглових, значить, тих. Були в мене ту й волину, то ще чекати. 9 місяців, 8 місяців, то ще чекати, слухайте. Так, стайню поклали. Гроші не проблема, бо воліли би сте десь робити. Так, тут можеш туди покласти верхню планку 4000. Ага. Ну, той раз. Поскоро. Ну, ось це тягнуть ясно, добре. Розводити коней. А, мені треба було не стайню, а стило. Я перепутав. Ну, не бай. Гра здійснює обчислення. Де вгалив? Так, може би і ся кладка була їм і вигодна тільки. Ну, а де можеш купити коню у Балаклії? Я би купив ще коню. Із деркачів доти прийшли. Ну, супер. Цуря, мало є, но немного. Яблук домак не є.
Треба мені, може, ще построїти на цуря, то на локальний ринок би було. Бо у мене там кравці. Ну, добре, добре, добре. Треба щось інтересного їсти. Що у вас є? О! У деркачах є... То, значить, 4 конів. Та й 4 кобил куплю. А, не можу, бо не є у них. Добре. Та, най буде так. Мука. Та й буль. Угу. Звести раз не треба, добре. Що там у Балаклії? Уже не треба, ну добре. Ото у деркачах треба було брати, не в Балаклії. Січого ніде не роблять. Да, як мало не файно. Малинися десь продають. Малина. Друге можу заповнити. Нова родина. Супер. Радий видіти. 1842 вже. Так, тяглові коні ще не прийшли, ні? Кладку вчинили, нова родина. Добрі. 1845. Дуже-дуже читаво, я вам так оповім. Так, 2 воли уже і сюди будуть. Добре, значить і тут вже ся буде сіль виробляти. Так, добре, лише цивни її возять. Тут 1000 соли є, тут 1000 соли є, склад повний. А далі що? А сюди її вести щось подалеко. Ага. Возами найби возили. Так, це вже мої коні прийшли, ні, це ще мої коні не прийшли. Це вже прийшли. Я 4 конів заказував. Щось не відкубися 4 конів появило. Лиш не крашнися, будь добрий. Нет. Фух. Не крашнулася палка, класно. Ну, тут суд коні, значить, з цих 2 натяглових перечинити. Ото вони десь на теслярні будуть то чинити. Маловарня, стоянка тачок, теслярня. Ну, чиниться віз. Вижу. Запчастини собі то внадіють.
Ту-ду-дун-дун, тун-тун-тун. Так. Заліснити. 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 Садіть, люди добрі. Так, балаклія. Нам не треба разнич. Дякуємо. А морков не хочемо? Не хочемо. Так, тут молоко вижимай ходове, добре. Готуйся вироблять много соли. А що дали? Що дали? Що дали? Щось мені не любить, що та сіль не дуже попадать на тот склад, куди мені треба. Дуже потихенько якось. Треба більше вкладуватися в транспорт. Треба більше конів. Треба більше конів. Значить, я хочу купити ще 6 конів та й 2 кобили. Ні, 4 кобили та й 8 конів. Сяк. Вижу ж дуже хочеш добити. Ну, вже в мене 1850. Айно. Теоретично, кіть все буде добрі, та за слідуючий стрім мав би мати уже усі 2000. Або то виходить також я дас... Ось до 40 годин реального часу треба було на то. Бо це вже у мене 11-й стрім. У мене стріми були від 2 до 4 годин в основному. Та можу казати, що в мене до 40 годин пішло часу на то. Коні дуже по-чудному біжать. Куняча многоножка. Ну, хоч це коня радує тепер не кида. Оп-оп-оп-оп-оп. Никайте ще один. Може, яке воно страшне. Ну добре. Свистатися. Біжіть. Біжіть. Мені треба транспорт. А так, туй збиратися. Добрі. Щось обстала кора. Щось потихо ви тут носите. Ну. Значить, тут один уже є, ще 2 треба, так. Кінь, кінь. Кінь, кінь. А, не є сих, не є зброї. Добре, добре, чекав. Принесуть. Франкенштейн. Ну, да, як так. Йдемо, кукнемо в теслярню. Це роблять уже віз. Ще не роблять, но дораз мали би зачати. Так, тут розібрались тися з її немає. Ну, добре. У всіх порядок. Треба би, правда, ага, то вже треба нам приймати рішення. Так, тут, понятно, тут будуть колопні. Тут, понятно, тут будуть колопні. Тут, понятно, тут буде ячмінь. Тут, понятно, тут буде ячмінь теж. Так, туйка буде теж ні. Туйка буде пар, а за ним посуняк. Що там на других полях? Так, туйка ячмінь бити не може, а буля може... Ні, і буля не може. Туди пар, а за паром пшениця.
Так, як там у нас нові курятники. Тут все добрі. Курися плодять. Тут все добрі, курися плодять, уже яйця. Суд файно. Так, тут родина має мільярд грошей, а не гонна си купити їдіння. Тут ситуація маленько друга, но і так не дуже добрі. Так, Марко умер від хвороби, шкода. Сохранявся. Сохранявся дуже часто тобі. Не вірю автоматичному сохраненню. Простому не вірю. Так. Поклали хижу. Так, ви нараз підбралися Єгор та й Божена. Півторацький. Така у нього фамілія інтересна. Півторацький, ну. Не дурацький, півторацький. Півдругашний. Люди у нього тут досить часто їдять баранину. Так, ну, туйка... Ага, туйка я вже волів. То оформив, добрі. Туйка чекаємо. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Так. Що у нас із свиньми? Повного. Ясно, не встигав це різати зась. Може ще одного агента ще десь упалити. Не встигав це різати, вижу. Так, у Барвінкової загнати, у Мерефу можна загнати. На то все сільця дуже хуснує. Ясно, щося на експорт не збирати. Так, я вижу, нова аудиторія приходить. Видки вас четверо. Що тут чините? Що вам треба? Хочете поникати, як я виграв? Так. Цим теж можеш маленько помочи. Так, панютиноє. Вони від мене тепло цуря беруть. 2, 6, 7, 0. Сукно беруть. Яблука. Такий 4904. Та й раз усе. А я в них куплю медовуху. У мене таке люблять самого меда. Та й муж видав желізну руду, щоб взяти 6000. Кіця по воді встигне привезти, це буде дуже файно. Купіть сюди, що їсти. Діточка, що там? Нюпаєте. Свиня умела старости. Ого, а ну чекайте, де то було? Свиня умела старости, кампець. А, бо в мене там Онася сокотила, і вона умерла від старости. Я в шокові. Сякої ми ще не видів. Уби свиня умерла ту й від старости, уби її не зарізали. То була, видав, матиця якась дуже велика, дуже старенька. Ну. Так, хишка. І за мною Барвінкове прийшов тот челянник.
мене і поташа не є. Що їм продавати? Гречку одних куплю. Рудамися вже везе, паленки у нього доста. Треба класти ще одну корчму. Там тут є корчма. А, виці треба дрова. Так, возом. 5000. Де у мене там? Сюди лісопилка має близька. Так, мерефа. З мерефу у нас як? Моїм сіль, або... Соливня ще тільки не є. Олову теж не продам. Не знав, раз ніч. Так коли вже ви тут у куруді б'єте? У руках несеш? Ой. Довго й все буде у вас довго. Кубися не попортили шкури до того часу. Що вам хибить? Йдіть це купіть їсти. Купує обув, а жонати що? От почива. Ну то й добре. Кампець. Там на німцях, на японцях, а то та бавка на декотрих відеох має по 400-500 тисяч. 400-500 тисяч людей аж у селові. $500 тисяч людей. Серйозно? Можеш ми веречі у Telegram лінк? Мені інтересно поникати. Ну, бо я не мав часу досліджувати. І чесно. Так, деркачі. Тут у нас стандартно, лиш не дуже є. А, перепозирань на ютубове. Фух. Я ся вже напудив, чоловіче. Туня так напудив. Кожі купити ще може. 2000. Так, звести ми точно треба. Убадали щось то. Буль. Перепозирувань, ото не чудно. Бо тільки людей в село жило, то би було вже чудно. Я тут з 2000 не знав, що робити, комп'ютер умирать. А то... Кампець, 400 тисяч людей в острові, я би хотів на такое поникати. Ну... Так, сим зась хибит угель. Чого?
Чого не валушні самі привезти? Ну, обставлюся у висписові самі колодці. Друге я вам все понастроїв, що хотів понастроїти. Ай, ну 400 тисяч людей тобі бися не стали на карту, правду кажеш. Я за то і не подумав, я вже... Я би тобі не повірив на слово, тепер комусь оповів. Так, той що гонно бити добре. Той ще булі гонне даже бити. Та най будуть. Так. Колодязі. Десь у тих роках, хайно, десь у тих. Фух. Так, в мене тут і не є того якогось конкретного плана, що я роблю далі. Треба мені придумати, що і куди я буду застроювати далі. То видав буде туй. Якось так. Це який в мене буде план. Ну, ото вже буде план на слідуючий стрім. На низьки видав раз доста. Кінчимо насів паскудний в зимі, поникаємо, як у мене тут файно, як у мене тут ходять люди. Ну, то що, чистовані позирачі, будемося сохраняти. Файно було, айбо доста було. На низьки. Йой. Добру ничку вам. Так, великі підсіцькі, всокотити.
Все було читаво, все було читаво. Низькись ми набрали 200 людей за стрім. 200. Значить, за слідуючий стрім нам доста буде набрати 140 людей, аби ми виграли цей челендж. Я навіть не пам'ятаю, хто його вчинив. Зараз вам повім. Так. То... Треба ся нагадати, яке то було відео. То було чи друге. Айно, якийсь Олекя 359. Коротше, якийсь Олег. Де ми є тут? А цей чоловік по цим відео 2 місяці назад лишив коментар. А слабо до 2000 чоловік дойти. Я вповів, не слабо. Сись, Олег, ки ти нас тепер видиш, та знай, я тя затямив. На слідуючий раз будеш файно рекламувати стрім. Сись раз дійду до 2000. Ну, треба буде так рекламувати, видав. Мусить буде. Так, все. Сохраняємося, ідемо гет. Тепер уже точно йдемо гет, бо я вже не беру. Та що, чистовані позирачі, в слідуючий раз, не знав, коли то буде стрім, може навіть на цих виходах ми 100% дійдемо до 2000 і... Не знав, треба щось придумати, якийсь праздник на то. Щось угадаємо. Ну йо, добру нічку.